Школа міліції, вересень 14-го. Всі сидять під стіною в затінку, який не прострілюється снайпером. Кришана цегла, консервні банки, наповнені літнім дощем. За брамою школи квартали, з яких намагається вибратись літо. Він сидить проти сонця, чорний, ніби надгробок сам собі. Привалився спиною до гарячих кахлів школи міліції. «Співай з нами!» – сміємось до нього. «Що ти? Співай з нами!» Говоримо з чорною тінню, за якою не видно очей. Але він відмахується. «Я не співак», – говорить недбало, – «я вбивця». «Я вбивця», – повторює так, ніби говорить, – «я листоноша». «Я працюю листоношею». «Співайте самі», – посміхається, розглядаючи нас. «Співайте, я послухаю, я покараулю». Чорна осінь 14-та. В казармах школи живуть добровольці, на полях довкола міста гниють соняшники і загиблі. Сонце нагріте, ніби диня в спаленому чорноземі. «Співайте без мене», – говорить він утомлено. І всі співають. За спиною в нього місто з розбитими школами. За спиною в нього поле, з якого другий тиждень не забирають загиблих. За спиною сонце. Сонце раннього вересня, застигле сонце, яке нікого тут уже не зігріє. Дивиться на нас і за нашими спинами бачить дерева. Червоні сосни в сліпучому піску. За нашими спинами лише солодкий туман. За нашими спинами жодного загиблого. І скільки б ми не співали до нього, скільки б не кликали до гурту, якими б голосами не витягували його з темноти, нам із ним уже ніколи не співати разом. Втрачений голос болить, як відрізана фалана. Сонце стоїть над червоними соснами. Всі ж ми розуміємо, з чого робиться наша історія. Історія – це тінь, яку відкидають живі. І тінь, яку відкидають загиблі – теж історія.